Що кажуть люди про Ігоря Лапіна? Дивіться у рубриці «Народний бліц». Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, хто є депутатом Верховної Ради від Луцька? Не знаю. Я не знаю. Собака, а ти знаєш, хто є депутат від міста Луцька? Собака теж не знає. Промовчала. Наскільки мене пам'ять не підводить, Ігор Палиця. Єрінєлі вроді. Собака, ну ти точно не знаєш, хто депутат від міста Луцька? Не знає. Міста Луцька, по-моєму, Ігор Лапін. Знаємо, Ігор Лапін. О, супер. А, можливо, знаєте, що він зробив як депутат? Ми знаємо, що він учасник АТО, по-моєму, 11 командирів батальйону АЗО. Ну, але як депутат, якісь закони якісь, чи в чому, в яких напрямках працює? По-моєму, він голосував за закони, що, які визнавали Росію агресором. А чули, можливо, про його роботу якусь, що він там робить в парламенті? Ні, не знаю, правда. А чули про Ігоря Лапіна? Чула. Щось хороше робить? Слухайте, я не знаю, хто вже зараз хороше робить, хто зараз паршиво робить. Мені відомо, хто що. А про Лапіна чули? Так, чули. Щось хороше чули? Звичайно, тільки хороше. А що саме? Він хоче зробити дуже багато хороших речей, і він зараз в процесі, і має багато планів. А що ж чули про його роботу як депутата? Поки не чув нічого такого, може. Не дуже цікавлюсь, правда, якщо відверто кажучи. Трошки він, здається, цікавився Укртрансгазом. Верховна Рада, вона трошки занадто високо літає в небеса, а я все-таки, як проста людина, ходжу по землі пішки. А може знаєте, де його приймання? На жаль, не знаю. Логічно просто розмірковуючи, то в нього громадська приймальня цілком може бути на Київському Майдані, там, де партійний офіс. Але я, звичайно, можу помилятися.